Слава Україні, слава Збройним силам України і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години для вас у студії працюють Фахрудін Шарафмал і Софія Трощук. І цю інформаційну годину ми розпочнемо від аналітиків з Інституту вивчення війни, які говорять про те, що Путін постійно змінює своє військове керівництво, і це дуже нагадує тактику, якою користувався Сталін. Загалом, він не призначив єдиного командувача військами на початку повномасштабного вторгнення в Україну, бо розраховував на швидку перемогу, яку хотів приписати виключно собі. Згодом Путін став постійно змінювати військове керівництво Росії, таким чином намагаючись перекласти відповідальність за невдачі в Україні на генералів, а не на себе. Загалом, якщо говорити дослівно, то Путін, можливо, не хотів призначати командувача цим вторгненням, щоб уникнути приписування військовому командувачу військової перемоги в Україні. Динаміка подібна до тієї, що існувала між радянським лідером Сталіним і маршалом Георгієм Жуковим під час Другої світової війни. Сталін мав обмежений і застарілий військовий досвід, як і повідомляється, заздрив військовим подвигам і славі Жукова. Путін не має військового досвіду, що, можливо, ще більше вплинуло на його рішення не призначати командувача вторгненням, який міг би перевершити його, привласнивши собі заслуги за очікувану драматичну перемогу. Тому, от на думку аналітиків, Путін, ймовірно, прагнув представити себе як головнокомандувача і натхненника успішного вторгнення в Україну. Успішно денацифікував майже 191 тисячу своїх же військових. І це тільки вбитими. Але знаєш, ось ці їхні перетурбації у військовому керівництві, вони мені нагадують український вислів такий 100 розумів на хвилину. Або ж окупанти так і працюють, так і діють насправді на території України. Бо ж пригадаймо собі, скільки за останній понад рік ми чули різних версій, чому ж вони сюди прилізли. Значить так, мала бути денацифікація, мала бути демілітаризація. Ну, щоправда, виходить так, що Путін зараз і власну армію, у тому числі, демілітаризує. Потім мало бути взагалі десатаніфікація, так? Говорили про те, що тут взагалі церкву притісняють. Яку церкву притісняють, не зовсім розумію, адже РПЦ – це буквально ФСБшна агентура. Потім Лавров знову витягнув, знаєте, наверх оті побрехеньки про захист рускоязичного населення. Про який захист може йтися, якщо подивитися на ті міста і села, де жили, у тому числі російськомовні, які зараз залишилися без домівки, це в такому більш-менш випадку, так, а в найгіршому без життя або ж без своїх рідних, повсякчас змінюють окупанти свою думку, і їхні прибічники у цьому не відстають. От давайте нагадаємо собі останні слова Лукашенка, самопроголошеного диктатора білоруського. Виявляється, вже ніхто на нього нападати не хотів. Давайте оглянемо коротко. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез. Главное, вам здоровья. Вам здоровья. Я воевать не хочу. Да, и мы тоже не хотим. Я всегда удивляюсь, когда начинают разговаривать по поводу войны. Мы наша надежда. Лукашенко заявив про те, що ніхто, виявляється, не планує нападати на Білорусь, але нещодавно на своєму ось цьому президентському зверненні до народу, хоча мало народу, мабуть, його слухало, говорив про те, що Польща готується напасти на Білорусь, про те, що Польща дуже сильно озброюється і начебто хоче влаштовувати якісь провокації проти Республіки Білорусь, а тепер дуже швидко змінив свою думку. Мабуть, важко Олександру Лукашенко, бо ж на початку він, мабуть, теж повірив російським пропагандистам про те, що війна Росії проти України триватиме кокіхто 3 дні, як вони люблять говорити. Пам'ятаєте, оце їхній наратив, чи Київ за 3 дні. А тут уже понад рік і санкції починають потрошки давити, і ніхто руку тиснути не хоче, і взагалі прихильників стає усе менше і менше. Тож, виявляється, уже Україна ні на кого нападати не хотіла. Цікаво, коли цю тезу почнуть використовувати на Росії, здається, вони вже близькі. Близькі до цього. Ну, близькі чи не близькі, ми поговоримо зараз про це із гостем нашій студії. На зв'язку з нами Іван Ступак, це експівробітник СБУ та експерт Інституту
майбутнього. Пане Іване, вітання і слава Україні! Вітаю вас в студії, героям слава, дякую за запрошення, буду з вами. Ми от щойно обговорювали ситуацію, яка від, якщо її можна назвати так, ситуація, яка відбувається на внутрішньому ринку Росії і Білорусі, в принципі, зокрема, і от щойно аналітики ІСВ теж, аналітиків ІСВ щойно цитували про те, що Путін намагається не призначати когось єдиного, щоб не приписувати от всі досягнення російської армії комусь конкретному із військової сфери. Він один має бути завойовником, він один має бути геніальним полководцем і верховним головнокомандувачем. Але наразі усе виходить і виглядає так, що він єдиний для росіян. Відповідальний за усе, що сталося, тому що жодних цілей досягти не вдалося, а оскільки немає єдиного командування, то й нема на кого, по суті, спихнути всі невдачі. Всі і так думають, що він єдиний молодець, який відповідальний за це все. Чи провалилася ця політика і чи може він якось, ну, в принципі, викрутитися із цієї ситуації? Чи він уже, принаймні, в обличчі росіян назавжди затаврував за собою звання такого, ну, дурачка, в якого нічого не вийшло? Ну, я погоджуся з такою оцінкою, дійсно, це дуже слушне зауваження, але трішки можна розвинути цю історію в такому напрямку. Так, він не призначав, хотів лаври собі, а на моє переконання, він не призначав в першу чергу єдиного командування на цю операцію через те, що він боїться конкуренції. Він боїться, що людина стане зіркою, що він стане дуже поважною особою серед військових, що це дуже, дуже легка операція, дуже такою малою ціною, але може отримати великі-великі лаври. І він може стати потенційним наступником Путіна або конкурентом на найближчих якихось там президентських виборах. Тому саме, мені здається, з цих переконань, саме з цих міркувань, він не призначав командуюча, єдиного командуюча цієї там СВО, як вони називають її. Я нагадаю приклад, генерал Лебідь, це російський генерал Лебідь, який після чеченської кампанії, він мав велику повагу серед російських військових, авторитет, він мав політичні амбіції, але раптово загинув у авіакатастрофі, його гелікоптер впав десь чи в Алтаї, ну десь дуже далеко, там зачепився, здається, за лінію електропередач і все, впав там, розбився. Тобто досі невідомо, що саме відбулося. Тобто, можливо, Путін боявся сам конкурента того. Ну, ми будемо, насправді, розуміємо, що теоретично оця конкуренція, яка присутня між російськими військово-політичними елітами, вона теж вносить свою роль, але ми прекрасно усвідомлюємо, що в намаганнях якось досягти поставлених завдань вони вдаються до різноманітної тактики, починаючи от від тих колон, якими вони йшли, і закінчуючи зараз тими м'ясними штурмами і так далі. І от на цьому фоні зміни російської тактики речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що без повітряного прикриття літаками неможливо досягати успіху як у наступальних, так і в оборонних діях. І він говорить це про Збройні сили України, про наші сили оборони. А який вибір у нас, в принципі, є? У нас літаки є, але мало і не ті, що ми хотіли. Нам поки що, на жаль, не дають. Але розмова навколо цих літаків продовжує вестися. Тобто немає чіткої заборони на взагалі там переговори про F-16 або якісь інші. Тобто можна, але поки що не дають. Я розумію, що чекати вже не можна. Чим більше ми чекаємо, тим більше росіяни вгризаються в землю, тим більше вони роблять там великі траншеї і мінні поля, і там і комбінують мінні поля, траншеї, там прострілюється це все, і тим більше зменшуються наші шанси на швидкий прорив на велику глибину і там або там широким фронтом. Тобто не знаю, як розпланували наші військові. Тобто чекати вже не можна. Ну там, знаєте, літак можна чекати ще півроку, наприклад. Ну, у нас стільки часу немає, треба вже зараз вибивати росіян. І ось альтернатива яка? Ну тільки знищувати російську авіацію в небі, щоб вона не залітала на в глибину до наших військових, до наших підрозділів. Це система протиповітряної оборони, це патріоти, вони можуть їх дотягуватися до них. Тобто я впевнений, що щось наші військові вигадують на цю тему. Угу. Наталія Гуменюк, до речі, заявила, що палаюча нафтобаза в Криму – це підготовка сил оборони до масштабніших кампаній. От як вважаєте, чи триматимуться росіяни за Крим, чи все ж є шанс, що вони можуть повторити долю харківського контрнаступу, коли вони і оборонялися, але швидше бігли? Ну, дивіться, ну з Кримом, я ще раз, ви знаєте мою позицію,
Там я дуже обережний, бо Крим, по-перше, він далеко від нас, що ми до нього не дійшли. Коли наші військові будуть стояти безпосередньо вже, наприклад, армянські, гінічські, тоді можна вже щось починати думати, а з якої сторони ми оцей пиріг будемо об'їдати, да? Там, з Євпаторії, або Залужте, або там ще десь, або з Джанкою. Тобто це буде пізніше. Поки що нам треба вийти хоча б на кордони 24 лютого 22 року, хоча б, да, щоб потім вже розуміти, в яку сторону будемо далі рухатися. Крим, він, на жаль, дуже сильно насичений російськими військами. Він зручний з точки зору оборони, маю на увазі, якщо там рухатися суходолом, там це армянський, гінічиськ, там же замінування, велика територія заміновані просто, і прострілюється дуже активно, і росіяна авіація є. Тому тут, якщо наші війська будуть планувати, то це щось буде дуже комбіновано і з різних боків, щоб було там, знаєте, опа, сюрприз. От, Іване, у мене є ще питання. Якщо ми від Криму перейдемо до східного напрямку, де зараз точаться найважчі бої, мабуть, на лінії фронту, нещодавно аналітики Американського інституту вивчення війни написали, що Пригожин боїться наступу Збройних сил України саме на сході. А чому, якою зараз видається ситуація із вагнерівцями, що ці побоювання, навіть якщо вони такі заздалегідь зроблені, все ж з'являються у публічному полі. Ой, я поясню, дивіться, в чому фішка. Південь росіяни, вони вже вважають таким дуже забетонованим, тобто для українського контрнаступу. Вони неодноразово газувалися, ці траншеї, вони вішають на них сітку рабицю, щоб унеможливити скидання з дронів, ну, наших дронів, боєзапасів. Тобто їм здається, що там все класно. А ось східний напрямок, вони постійно на колесах, росіяни. Вони постійно з коліс, вони їдуть в атаку, і там немає тієї великої кількості укріпрайонів, як вони називають, щоб стримувати ймовірний український контрнаступ. Все це рухається з коліс, ще раз. Тобто вони ще бояться, що от все, що вони заграбастили за останні 430 днів, вони можуть легко втратити, оскільки там немає серйозних фортифікаційних споруд. Так, після, верніше, там, то, що було на кордонах 24 лютого, після там, да, там на схід, там вони там дійсно зацементовані теж. А ось цей проміжок, от від 24 лютого до сьогоднішнього дня, він не такий вже і закритий. Тому росіяни дуже бояться, що українці, що вдарять, то прийдеться відкачуватися росіянам дуже-дуже швидко і дуже-дуже далеко назад. І вони, дивіться, було багато там різних повідомлень по окремих напрямках, вони жаліються. Капець, ми тут там півроку стояли, били, а нас, українці, там за два дні там вибили тих позицій, які ми там віджали українці. Тобто вони, це для них дуже-дуже болючі втрати, і вони саме через це бояться. А з вагнерівця, там взагалі капець, дуже цікава історія. Пригожин грає дуже таку активну гру, я бачу, він грає на межі фолу. Він ставить ультиматуми, вже навіть порівнює себе, там, є Пригожин, немає Росії, не, є Пригожин, є Росія, нема Пригожин, нема Росії. Є претензії до Верховного Головнокомандуючого, ну, до Путіна. І багато хто запитує, так а як, він що не боїться? Він вже не боїться, він бачив на війні багато чого, він зробив стільки на війні, стільки злочинів, що його вже не злякає російська тюрма або погрози якогось ФСБ чи ще когось. Він цього вже не боїться. Він грає як в казино, знаєте, згорів сарай, згори хата, да? Він максимально ставить ставку, розраховуючи, що вона зіграє, і Путін дослухається до нього, і після цього Пригожин отримає надзвичайно великі повноваження, які будуть набагато більше, ніж у російського міністра оборони. Ну, знаємо, називаємо повсякчас жабогадючним питанням, насправді, да, бо вони то миряться, то сваряться, ну, нехай собі там і жируться. Є ще інформація від британської розвідки напередодні. Тамтешні аналітики розповіли, що окупантів кидають у земляні карцери за непокору і пияцтво. Таким чином, у російській армії намагаються посилити дисципліну у бойових підрозділах. Чи допомагає це їм, чи якимось чином додає окупантам мотивації йти в бій, чи навпаки відбиває бажання воювати? Ну, ми знаємо, що у росіян за замовчуванням є функція бухати. Тобто, я думаю, що їх навіть оця ось земляна пастка або цей карцер земляний, він не, від, ну, не зможе відвчити росіян від пияцтва. Тому так, це може десь в окремих локальних місцях, там, наприклад, там, да, там,
там 5 людей відвчили, там 5 людей, але взагалі нація одна з найбільш таких полюбляючих алкоголь, причому не просто там алкоголь, такий, там, якесь там вино, не знаю, там пиво, вони, якщо бухають, про ще раз перепрошую, то горілку, самогон, боярышник. Ось, до речі, недавно вони жалілися, що на фронті від росіян загинув, як же називали, фурфур'є, людина, росіян, який дегустував боярышник, там, одеколони, і вони дуже жалілися, така людина класна була. Тобто, ви повинні розуміти, що вони п'ють, воно там все підряд, тому я думаю, що це просто ну, неможливо відвчити їх від пияцтва, ну, взагалі. Часть великої руської культури, як то кажуть. Так, точно. Але в мене є ще питання, яке от стосується безпосередньо мотивації російських військових. Як ми можемо оцінити її станом на зараз? І чи їхня мотивація або демотивація так упродовж тих військових дій, які ми з вами щойно обговорили, як вона впливатиме на ситуацію на фронті? Бо очевидно, що українські воїни знають, за що воюють, мають мотивацію захистити не лише територію, а й своїх рідних, якомога швидше завершити російсько-українську війну. Російські солдати, мало того, що не зовсім розуміють, чому вони на території України перебувають, так, їх ще й за те, що вони ось це незнання заливають, у карцери кидають, а іноді навіть і розстрілюють оці заградотряди. Як мотивація впливає на російську армію, чи є вона? І от взагалі, зважаючи на їхню цю ментальність, послали на війну, то от піде вмирати, бо другого виходу в нього нет, так? Чи воно якось впливає на ситуацію на фронті, і чи може згодом змінитися на користь України, наприклад? Дивіться, я бачу такий водорозділ. Мотивація є у тих, хто сидить в Кремлі, вони там постійно щось вигадують, ви правильно сказали, де там мілітаризація, ну це все, перепрошую, це все є, але на фронті у цих людей, ну, орків, в них немає мотивації. Я виходжу з того, що постійно, коли переслуховую перехоплення наших військових, там ГУР, СБУ, то вони навіть не кажуть, що там, ось, там ми там до Києва дійдемо або Бахмут візьмемо. Тобто вони спілкуються про те, як вижити. От, там, день пройшов, там, випили, там, проспалися, все нормально, там, живий. Там, скільки ще проживу, не знаю. Тобто там з мотивацією просто день прожив, да, там, не загинув, не був поранений. Класно, це класний день. Вони розмовляють про вбивство наших військових просто як рутину, там коли там шомпол за вухо засовує, вбиває і ріже. Тобто це для них просто рутина, і найбільше ну те, що жахіття для мене, а навіть не відкриття, а здивування, що з тієї сторони, коли він там дружині розказує, вона не каже там, там що ти робиш? Ну да, ріжеш, ну ріж далі. Тобто я розумію, що це в них всередині такі заводські налаштування цих і росіян, і у дружин орків, що вони навіть не намагаються зупинити своїх чоловіків від насилля, яке просто безглузде. І там просто вони вбивають, просто тому що вбивають. Навіть вони не апелюють, от якби я не вбив, то мене вбили. Я кажу, ну треба зарізати українця, піду заріжу. Там, ми пішли, вбили там дітей, жінок розстріляли. Просто так, да, щоб не було свідків. От і все. У мене, Іване, є завершальне питання нашої розмови, і стосується воно теж мотивації, яку істинні українці, мені здається, ніколи не зможуть зрозуміти. Ви от написали у себе на Фейсбуці пост, який стосується ударів, які були напередодні по Павлограду, і пов'язали це, ймовірно, з тим, що є велика кількість колаборантів, тобто тих, хто передає інформацію Російській Федерації. Ну, ми з вами вже якось на наших ефірах, в принципі, розклали по полицях, що є ті, хто робить це за гроші, а є ті, хто, направду, чекає «Руський мір». Але, загалом, велика війна триває понад рік. Від цих ударів можуть постраждати і рідні ось таких зрадників, можуть постраждати і вони. Зрештою, з різних історій ми знаємо, що окупантам ось ці колаборанти не дуже то й потрібні після того, як вони виконують своє завдання. Як боротися з таким, як викорінити це явище взагалі з нашого суспільства, як зробити так, аби у новинах ми от щодня від СБУ, наприклад, не дізнавалися про те, що виявили там, виявили там, виявили там. Йдеться ж не лише про прифронтові території. Йдеться також і про глибокий тил.
Да, на жаль, ви правильно сказали, глибокі тили, там є люди, які намагаються вирахувати позицію українських військових, там приміщення техніки. На жаль, це все є. 430 днів йде війна. Один рік, два місяці, сім днів. На жаль, і такі люди досі є. І коли мені дуже і огидно зрозуміти, що людина пішла, навела в своєму ж місті, не знаю, там Одеса, Павлоград, там Київ, на своє місто російські ракети, сидить і каже, а, оце там шарахнуло класно. Тобто вони цьому радіють. Сказати, яким методом боротися, наприклад, там законодавчо розстрілювати, вішати, там четвертувати, я думаю, що це не допоможе. Єдиний варіант, на моє велике переконання, звісно, є там правоохоронці, контррозвідка, вони повинні це виявляти, в них є свої алгоритми, в першу чергу ще й від нас залежить. Я там навів таку цитату, яка висить в кожному американському аеропорту. Дослівно, вона перекладається так. Якщо ти бачиш щось, скажи щось. Я теж там, в вашому етері це казав неодноразово, але що означає? Шановні громадяни, якщо ви бачите, що ваш сусід, колега по роботі, не знаю, там просто там перехожий якийсь, він поводить себе якось для вас незрозуміло, що він постійно щось там фотографує себе на фоні якихось об'єктів, або якісь об'єкти фотографує, або він цікавиться, а ти не бачив там, куди ж там українці поїхали, де ж вони будуть там контрнаступ робити, а патріоти ти не бачив, цікаво побачити, як він виглядає. Тобто, які такі, якщо такі питання з'являються, якщо вони у вас починають бентежити, будь ласка, повідомте там Нацполіція, контррозвідку, є телефони в мережі. Це не означає про я ж не стукач, як так? Це про громадянську позицію. Зараз йде війна, і ви не ж не каже, не доносите на людину через те, що він мені не подобається, напишу, що він колаборант, а що він чекає руський мір. Ви повідомляєте свої підозри, і в випадку, якщо ви це зробили сумлінно, ви не мали злого наміру там закрити цю людину, бо він там вас позичив 200 гривень і не повернув, то до вас жодних претензій за це не буде. Тому, будь ласка, бачите щось, повідомте щось. Ну, будемо сподіватися, що наша пильність і пильність наших глядачів залишатиметься при нас. Я дякую вам за цю розмову, дякую також і за рекомендації. Я нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, це колишній співробітник Служби безпеки України та експерт Інституту майбутнього. Ну, а ми до цієї години поговоримо і про те, що зараз омбудсмен радить українцям в окупації брати російські паспорти, бо це питання виживання. Ну, і зрештою намагатися будь-яким способом залишити окуповану територію. Він висловив свою думку, що от указ Путіна про депортацію з окупованих територій українців, які не взяли паспорт Росії, направлений не на депортацію українців, а на узаконення примусової паспортизації. І от він каже, що насправді я думаю, що усі громадяни України, які відмовляться від російського паспорту, їх просто заарештують. І це буде окрема категорія цивільних заручників, яких Росія триматиме в полоні, в ув'язненні на своїй території або на тимчасово окупованій території України. Я би порадив брати російський паспорт, все ж таки для себе прийняти рішення вижити. Це найголовніше. Ми розуміємо, що це відбувається під тиском, фізичним тиском, тому взяти паспорт, вижити, дочекатися, коли ми звільнимо цю територію. Після цього зараз напрацьовується відповідний закон офіційно відмовитися від цього паспорту і повернутися до нормального життя. Тому зараз, і, до речі, і росіяни змушують колаборантів на відео записувати, як вони відмовляються від українського громадянства, беруть російський паспорт і таким чином мотивують людей брати паспорти. А нещодавній указ дозволяє росіянам, ну не те, щоб дозволяє, він просто узаконює вивезення на територію Росії тих українців, які відмовляються брати паспорт, або які там з різних причин його не взяли, не захотіли, не встигли і так далі. Ну і відповідно шукати таких людей потім на території Росії буде дуже важко, бо ніхто не знає, куди їх закинуть росіяни. Ну, звісно ж, перш за все, людям, які з тих чи інших причин перебувають на окупованих територіях тимчасово, варто подбати про свою безпеку і своє життя. Зрештою, це не єдина рекомендація, яка лунає впродовж останнього часу. Схожими є і ті умови, за яких вдається якомога менше потрапляти на очі окупантам. Ну, і, звісно ж, не погоджуватися на співпрацю із ними, бо, по-перше, це не дуже добре для нашої країни, що
очевидно, так. А по-друге, маємо сотні тих випадків, коли колаборанти після того, як окупанти відходили, так, або втікали, або наші Збройні Сили України їх вибивали, то колаборантів залишали на поталу, не знаю, своїм сусідам, українському законодавству, і явно за них сильно не переживали. Але ось ці розгульства, ось ці, знаєте, звірства, які окупанти продовжують робити на окупованих територіях, на них є єдина управа, яка називається «Українські сили оборони». Сили оборони, які, звісно ж, готуються до українського контрнаступу, сили оборони, які навчаються в різних країнах для того, аби тут, на території України, ефективніше боронити нас із вами. Ну і, звісно ж, без наших союзників аж страшно уявити, якою б ситуація була станом на зараз. Вони у нас є, звісно ж, допомоги хочеться повсякчас більше і більше. Але от маємо і позитивну новину, про яку повідомляє головнокомандувач ЗСУ Залужний. Він провів зустріч у розширеному складі із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних Сил НАТО у Європі, командувачем генералом Крістофером Каволі. Предметно, цитую пана Валерія Залужного, обговорили широке коло важливих для нас питань. Детально розповів про оперативну обстановку по усій лінії фронту, описав можливі сценарії, загрози та передумови для наших дій. Ставимо собі за мету підготуватися так, аби максимально виконати визначені завдання. Окремо зупинилися на важливості учасних поставок у достатній кількості боєприпасів та техніки, наголосив Валерій Залужний також на необхідності надання Україні широкого спектру озброєння і систем протиповітряної оборони, які суттєво допоможуть вирішити проблемні моменти у протистоянні російській агресії. З генералом Каволі генерал Залужний також обговорили питання підготовки українських захисників, домовилися і надалі підтримувати діалог та працювати задля посилення обороноздатності України. Дякую, Валерій Залужний, нашим партнерам за підтримку та допомогу. Розуміємо, що готується українська армія до контрнаступальних дій. Повсякчас відбуваються зустрічі з партнерами. Повсякчас відбуваються діалоги стосовно важливої зброї. Однак варто розуміти, що те, що планують військові, воно не для широкого загалу доки не трапиться. Так? І зрештою ж чекаємо, зберігаємо інформаційну тишу і намагаємося не, знаєте, не перегрітися якимись своїми очікуваннями, бо вже, направду, понад рік живемо за таким правилом «сподівайся на краще, але готуйся до гіршого». Кожного разу, коли хтось із експертів починає говорити про, знаєте, 2-3 тижні, місяць або якийсь визначений термін, це, скоріше, надихає нас довіритися і розслабитися, а розслаблятися в жодному випадку не можна, тому що Російська Федерація, вона от у певній мірі чекає саме такого моменту, коли захочеться видихнути, але ні, зараз не час, все, що можемо зараз зробити, і це, мені здається, найкраща ідея у будь-який час доби – це допомагати українським силам оборони. Якщо бачите якісь збори і можете до них долучитися – супер, якщо ні, то слова подяки, так, або, можливо, якась інша моральна допомога буде теж дуже і дуже важливою. Ну, ми до цієї години поговоримо про те, що відбувається і на міжнародній арені. На зв'язку з нами зараз Іван Уст, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітання вам і слава Україні! Героям слава, вітаю пане Фахрудіне, вітаю пані Софії і всіх телеглядачів. Ми би нашу розмову хотіли почати з Ангели Меркель, яка напередодні закликала не зважувати думки у пошуках рішення про припинення війни в Україні. От, на вашу думку, це її особиста думка? Чи Меркель зараз це, по суті, як голос Кремля у Європі? Я думаю, насамперед, Ангела Меркель зараз шукає для себе виправдання, тому що значною мірою ситуація, яка склалась, була обумовлена тією політичною лінією, яку вона вела в період, коли вона була канцлером Німеччини. Зараз до неї багато питань і в самій Німеччині, коли кажуть, що ваші дії, вони саме сприяли тому, що Путін розпочав цю війну, тобто ви фактично його мотивували, і вона постійно шукає виправдання. І оці її заяви, і ці, і попередні, коли вона сказала, що ось ми спеціально розробили мінські домовленості, щоб виграти час, це, як на мене, якраз спроба, як то кажуть, відбілити свої
імідж, тому що зараз є дуже багато питань до неї, до того, що вона робила на посаді канцлера. Я нагадаю, що вона була дуже тривалий час, 2005 року. Ангела Меркель очолювала уряд Німеччини, тобто одна з рекордсменок по кількості часу проведеного в кріслі канцлера. І ось зараз їй треба якось виправдовувати себе, виправдовувати ту політичну лінію, яку вона вела, і саме це обумовлює її заяву. Якщо ми будемо рухатися далі, в принципі, по міжнародній арені, то знаємо, що Папа Римський побував в Угорщині, там молився і за українців, і за росіян, а ще стверджував, що Ватикан задіяний у секретній місії для досягнення миру в Україні. Чи є, бодай, якась роль лідера католиків в російсько-українській війні, і чи міг би він щось змінити, окрім того, що запропонувати діалог із Путіним? Знаєте, ось я нагадаю історію, коли були звільнені лідери Азову, та відома історія, коли частину її відправили в Туреччину, які там знаходяться, що цікаво, як це значно було, до завершення війни, але ж війни нема. Тобто юридично, ось я для себе, як людина з юридичною освітою, я прораховую, до якої точки вони там будуть знаходитись. Так ось, коли було той обмін полоненими, підкреслювали значну роль саме Папи Римського в тому, що цей обмін відбувся. Тому мені здається, що інституції Ватикану, вони певною мірою задіяні в процесах перемовин. Інше питання, що публічні заяви і Папи Римського, і Ватикана дуже, скажімо так, негативно сприймаються насамперед в Україні, але я думаю, що і не лише в Україні, а й в країнах, які повністю підтримують Україну. І тому тут важко поки що оцінити його роль. Я думаю, що по завершенню війни буде не одне дослідження саме ролі Ватикану і особисто Папи Римського у цій війні, що вони робили, і найголовніше, що вони робили такого, про що ми поки що не знаємо. Тому що з одного боку є певний емоційний негатив, з іншого, коли розумієш, що якісь відбуваються процеси обміну і підкреслюють роль саме Папи Римського, це трошки додає цікавості, тому по завершенню війни не особисто мені буде цікаво дізнатись якісь моменти, які поки що не можна знати. Пане Іване, якщо все ж от говоримо про Папу Римського, дуже часто упродовж ось цього понад року повномасштабного вторгнення він повсякчас говорить буквально російськими наративами. Були братські народи, були хлопчики, яких мали б вивести на хресну дорогу з Росії і з Маріуполя. Були заклики до братерства, до миру. Тобто це все те, чим на міжнародній арені послуговується і Російська Федерація через голоси Кремлю західні, так, або ж самотужки ось це стверджує. Як гадаєте, чому так? Чому папа використовує стільки російських наративів? Це через великий вплив Кремля, можливо, це через минуле папи, де він був прихильником комунізму, так? Чи, зрештою, це от просто таке намагання балансувати між сторонами конфлікту, сторонами російсько-української війни, незважаючи на той факт, що одна зі сторін – це буквально агресорка, яка напала на іншу? Як гадаєте ви? Знаєте, я в цьому контексті ставлю знак рівняння і між Папою Римською, і між президентом Бразилії, і між тими лідерами, які не мають чіткої інформації з приводу України, і вони живуть в якихось так теоріях, скажімо це так. Тобто їм здається, що треба прагнути миру, треба мирити ворогів і все таке. Тобто це теоретичні підходи, які далекі від реальної практики. І ось, знаєте, буквально вчора мав десь годину ефіру на єгипетському телебаченні, і мені питали, чому Україна не сприймає там план Китаю мирний. Я кажу, дивіться, що він відірваний від реальності. Він повторює наративи, які були у Європейського Союзу ще рік тому, коли їм здавалося, що головне – це мир. А зараз вже наші партнери розуміють, що для України головне – це відчуття справедливості. Тому що якщо не буде відчуття справедливості, ну, якось мир може і не так потрібний буде. Тому мені здається, що ось, на жаль, Папа Римський через те, що він не має повноти інформації, чи не хоче мати цю повноту інформацію, також не слід виключати цей варіант. Він веде себе так, але повернусь до того, що казав перед цим, що все ж таки по завершенню війни дуже чекаю ґрунтовного дослідження ролі Ватикану.
Тому що, можливо, знову ж таки, це моя гіпотеза, що все ж таки для того, щоб виконувати певну посередницьку роль у звільненні полонених з України, він змушений казати те, що він каже. Не тому, що він так думає, а тому, що це сприяє певній миротворчій місії, яку зараз виконує Ватикан. Тому що всі розуміють, що якщо Сполучені Штати Америки зараз будуть казати, що вони будуть виконувати певну посередницьку роль, Росія на це не піде. Потрібна людина, яка може щось робити. Це або Ватикан, або президент Туреччини Ердоган, який також і сприяє визволенню полонених. Тобто роль людей, яка, знову ж таки, і після війни, я думаю, що треба буде отримати інформацію, яку ми поки що не знаємо, і переслухати її. Ну, тоді сподіваємося на те, що на його вислови, так і на його часткову бездіяльність, ну, якщо називати речі своїми іменами, є якась ґрунтовна причина. Від релігійних тем до таких міжнародних інституцій, які, звісно, за час Великої війни, так, повномасштабного вторгнення, зрештою, розчарували українців, принаймні, українських союзників теж. От нещодавно Комітет ООН з ліквідації расової дискримінації звинувачував Росію у розпалюванні расової ненависті та поширенні стереотипів про українців. Цитую, серед інших порушень, зокрема, назвали довільні арешти, страти, тортури, зґвалтування та викрадення дітей. Але от, незважаючи на те, що комітет працює і щось там досліджує, Лаврова спокійно приймають у Нью-Йорку на зустрічі Радбезу ООН, де Російська Федерація ще й головує. Ця структура ООН, вона, знаєте, такими простими словами на хлопський розум, вона вже поламалася? Чи з неї буде ще якийсь сенс в російсько-українській війні? Я думаю, що взагалі по завершенню війни в Україні треба велике перезавантаження всього глобального простору, всіх глобальних інституцій. Тому що ось навіть не лише ООН, беру Світову організацію торгівлі, тому що захистив кандидатську дисертацію по цій темі. Проблема СОТ у тому, що вона створена була так, щоб приймати до себе нових членів, але не виключати їх. І коли рік тому Сполучені Штати Америки, інші наші союзники захотіли виключити Росію СОТ, вони зрозуміли, що це практично неможливо через те, що нема такої юридичної процедури. І це означає, що СОТ треба реформувати. ООН також треба реформувати, тому що дійсна ситуація, коли країна, яка підштовхує світ до наступної світової війни, вона не просто засідає в ООН, вона ще є членом Ради безпеки, і ще відповідно до правил цієї структури може очолювати її. Вже сьогодні 1 травня тому завершився період, коли Росія очолювала цю Раду. Тим не менш, той факт, що Росія головувала в ній, це, як на мене, дискредитація оцієї самої інституції і дискредитація взагалі тієї архітектури світу, яку ми поки що маємо, і як ми змінили, я маю на увазі, світ, архітектуру міжнародних організацій по завершенню Другої світової війни, коли зрозуміло, що Ліга Націй нічого не варта, і тоді створили ООН, то зараз треба, якщо не глибоке реформування ООН, то принаймні ролі Ради безпеки. І тут я, до речі, підтримую пропозицію президента Туреччини Ердогана, який сказав, що взагалі-то треба це право вето якось його змінити, тому що воно дуже себе дискредитує, і зараз, можливо, потрібні якісь інші підходи. Тобто сподіваюся, що над цим вже думають, і сподіваюся, що все ж таки, по завершенню війни в Україні буде нова архітектура цього світу. Як гадаєте, скільки часу потрібно на перезавантаження міжнародних інституцій та організацій? Бо ж, направду, говоримо не лише про Організацію Об'єднаних Націй, так? Низка інших інституцій, які мали б бути на боці справедливості, які мали б захищати цивільне населення, принаймні, все ж таки трохи себе скомпрометували, так? Тобто Червоний Хрест, який їхній очільник їздить в Кремль на якісь зустрічі, а до полонених, які перебувають у російському полоні, вони доступу не мають і, здається, не дуже стараються. Amnesty International зі своїми звітами, за які навіть ніхто не вибачається. Ну і низка організацій дає російський слід, навіть Всесвітня організація охорони здоров'я, де керівні посади займають російські і білоруські міністри, незважаючи на те, що Росія зруйнувала стільки шпиталів в Україні, що, я не знаю, ну,
важко описати це простими словами. Скільки часу потрібно на перезавантаження ось цього, знаєте, глобального, назвімо це, порядком? Знаєте, я б сюди додав би ще одну інституцію, Міжнародний валютний фонд. Десь 2 тижні тому в журналі «Таймс» вийшла дуже гарна стаття з заголовком «Чому МВФ повторює економічну пропаганду Путіна?», де вони підкреслювали, що коли МВФ робить економічні розрахунки майбутнього Росії, то вони ґрунтують не на своїй інформації, а на інформації, яку вони отримують від Росії. А ми розуміємо, що там інформація під великою цензурою, тому вона не відповідає дійсності. І тому дійсно є дуже велике питання до інституції. Я не думаю, що багато часу треба для їх реформування. Можливо, 1-2 роки. Щоб головне було бажання, щоб сіли і сказали, що знаєте, що є все ж таки певні правила, певні розуміння, якщо країна по суті розпочинає війну, порушує чинний світоустрій, то це повинно призводити до того, що представники цієї країни не можуть впливати на роботу провідних світових інституцій. Будь-то у сфері забезпечення здоров'я, будь-то економічні інституції, будь-то енергетичні інституції. Тобто це необхідно, дійсно, от коли кажемо про перезавантаження світової системи, мається на увазі серед іншого те, що країни, які йдуть на створення подібних конфліктів, на які пішла Росія, вони автоматично позбавлялися можливості впливати на щось, або навіть позбавлялися, якщо ми залишаємо Раду безпеки ООН, то принаймні позбавляли справи вето. Я думаю, що це було б дуже непогано, і сподіваюся, що над цим вже працюють певні структури аналітики, і сподіваюся, що не дуже багато часу знадобиться для того, щоб було прийнято рішення про це глибинне перезавантаження. Ну, знаєте, пане Іване, я перед нашим з вами ефіром таку фразу сказала: сподівайся на краще, готуйся до гіршого, так? І не плекаємо ілюзій стосовно цих міжнародних організацій, але, направду, сподіваємося, що російсько-українська війна стане поштовхом для того, аби змінити ось цей порядок денний, принаймні. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що приєдналися до нашого ефіру, а нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Ну, а ми на сам кінець цієї інформаційної години попросимо вас допомогти 24-му каналу зібрати 400 тисяч гривень на авто для 308-го батальйону, який зараз перебуває біля Кремінної. Потрібно авто і запчастини. Я нагадаю, що станом на зараз зібрано 96% від загальної суми. Залишається зібрати ще 12 тисяч гривень. Ви можете допомогти, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані, або перейшовши 12. На сайт. 12? Тільки. Можливо, вже й менше, бо вже 97%. Ну, або ж зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там, тому що тільки разом і тільки з вашою допомогою ми цю суму зможемо закрити. Ми дуже вдячні за кожен ваш внесок, бо знаємо, що ви допомагаєте. Це не перший збір, так, якому ви допомагаєте. Якщо зайти на наш сайт за от лінком, який ви зараз бачите на екрані, там є низка зборів, які ми з вами закрили. Ми дуже вдячні за кожен ваш внесок, незважаючи на те, малий він чи великий. Повсякчас не втомлююся нагадувати, що кожен наш донат для українських сил оборони – це, знаєте, такий собі імпакт інвестиційний проект. Це інвестиція, можливо, дивіденди повернуться не фінансово, але це інвестиція у наше мирне майбутнє без росіянців на території України. Тож долучайтеся і вкотре вам дякуємо. Ну, а ви ж не перемикайтеся, бо за кілька хвилин ми з'явимося в цій студії.